Головну алею в Парку Перемоги відкрили 23 серпня до Дня міста. Тут встановили нові урни, лавки та освітлення. Також на території з'явилися великі клумби та три фонтани. Однак зовсім скоро вандали почали руйнувати відреконструйовану частину парку. Мешканці Московського району обурюються. На власні очі бачили, як деякі люди топчуть газони та малюють на лавках. Кажуть, що також містяни часто залишають за собою сміття, хоча урну парку вдосталь. Очень печально, просто на самом деле делают старательно для людей, старательно, красиво, замечательно, уютно, а получается, как всегда, немножко. Возможно, система штрафов, но я не уверена. Ну, у нас такое есть, да. Вот тоже площадку возле школы открыли, украли качели, в общем, детям. Теперь приходить, просто смотреть на пустые вот эти вот палки, грубо говоря. Охоронець парку Євгеній нарікає. Часто батьки не стежать за своїми дітьми. Малеча бігає по газонам та парапетам фонтанів. Чоловік пояснює, що це небезпечно, адже якщо дитина впаде до води, може забитися об форсунки або отримати удар електрострумом. Сидить мати з батьком, ми їм зауваження кажемо, та що хоче, хай робить. Ми замічання і визиваємо поліцію, як не слухаються нас люди. Раз ми визвали поліцію, вони составили на них протокол, вони заплатили штраф і вони перестали бігати. Юрій Канунніков – головний інженер фірми-підрядника, яка проводить ремонтні роботи в парку. Стверджує, щоночі на території працюють 4 фахівця. Намагаються полагодити те, що вандали зламали протягом дня. Щоб розбити цей світильник, ну, в принципі, потрібно взяти кусок брусчатки или камня и целенаправленно бить его. С момента открытия вот по сегодняшний день уже заменено примерно 16 вот таких вот посадочных мест для форсунок. Реконструкція парку почалася в червні цього року. Загальна вартість робіт – близько 150 мільйонів гривень. Таку інформацію опублікували на сайті державних закупівель «Прозоро». Було дуже своєобразно, грязно, зовсім не ухожено. Ну, а зараз, як би, атмосфера совсем не та. Была до этого? Да, да, была до этого совсем плохая. А теперь и атмосферно, да. Ну, теперь и людей больше приходит, поэтому мы рады. Фонтан сделали. Очень красиво. Даже не ожидал, что так может измениться все в лучшую сторону. Завершити реконструкцію парку планують до 31 грудня наступного року. Як ми бачимо, на більшій частині території реконструкція досі триває. Тут має з'явитися урбан-парк, дитячі майданчики, велосипедні та бігові доріжки та місця для відпочинку. Ніколь Костенко та Олександр Лагутін. Медіа група «Об'єктив».